Ітак, добрий ранок, громада України, Закарпаття, дорога, Ужок, Ужгород. Дорог у нас немає, і тут у нас якраз цікавий такий груз під'їхав. Воно пішли подивимося, що за номера. Наші труби, а звідки ці труби взялися, повічте, будьте добрі. Добрий день. Добрий день, звідки ці труби? А звідки вони? Труба. А? Труба тут лежить. Ви знаєте, а де лежить труба? Де лежить? Це наша нафтотруба? Так. Яку закопали наші батьки в землю, а ви тепер крадете? Ну що ж крадемо? Ми а її... що робите? Ми обслуговуємо її. Ви, її викопуєте і забираєте з нашої держави. В ставному суп. Ми везем... Що? В ставному суп? Грунту, да. Правильно! Ми а ці труби викопали з землі. Землю будуть ставити. Як ні? А в сваляві нафта... А в Сваляві нафту на ту базу. Зараз поліція приїхає розбирається. Це не Сваляви, хто? І у Сваляві стоїть. А звідки це? Скажіть. А? Звідки? А? Правильно, з Дубринич. А в Дубринчах звідки? А в Дубринчах у нас звідки з'явилася ця труба? Не з Сваляви. Правильно, не з Сваляви, бо в Сваляві є нафтова база, яка приймала нафту по цих труб. А ви викопали ці труби у Перечинському районі, у лісі, ми знаємо. Ви просто там загрузили вас. Ми до вас проти нічого не маємо, але у даному випадку у нас акція тут йде по бездоріжжю такому, яке тут наробила держава. А зараз прийде поліція, то ми будемо розбиратися, добре? А я не буду документи ваші перевіряти, я не маю права. Та загрузили мене. Я знаю. А в Старосамбурському районі. А ви тепер де знаходитеся? А ви тепер знаходитеся в Закарпатській області. А старий Самбур де? А ви скажіть, там? А що ви робите в Закарпатті? Де? Ви йшли 200-150 кілометрів ночувати в Дубриничі. Кому ви брешете тепер? З трубами на каміоні. Громада України, чуєте, з трубами на каміоні їхали із Львовської області ночувати в коло Ужгорода у Закарпатті. А тепер? Що? Бо немає в нас асфальту. А, асфальту? Так. От вам дивіться, друзі. Значить, ми знаходимося тепер у Костронах. Ці труби везуть з Перечинського району. І водій нам розказує, що він прийшов сюди із старого самбора просто переночувати з цими трубами. Бачите, ці труби витягнуті з нашої землі і вони прямо порізані. Ці труби зараз розбирають, тільки що водій сказав, ви що не знаєте, іде труба тут надовго через Закарпаття. От вони труби наші. Зараз визиваю поліцію. Чекайте, дзвонять мені, я не виключаюся, але... На секундочку пропаду. Так, і ми знову тут, визиваю поліцію. Так, Ксюшка. А? Да, вже появився. Труби тут так крадуть, визивав поліцію якраз. Що? Та дорого говорити про перекриття. Так що, перекрили та заодно і зловили зразу. При чому тут? Крадене наше майно з України. Все, давай. Славік! Ану нас знімай, я визивав поліцію. Дай прокоментую. Громадська організація «Доступ Закарпаття». Можеш почути голос? Тебе чути, повір. Значить, Старосамбурського району прийшов сюди ночувати чоловік. У Дубринчах він ночував, а труби в нього загрузилися в Старосамбурському районі. Це тільки що він нам сказав. Різниця між нами 100 кілометрів. Це він на фурі прийшов переночувати 200 кілометрів. Йому треба було 300, щоб переночувати. Зараз визиває поліцію, нехай розбирається. Але спочатку він сказав, що ці труби викопані. І він сказав, ви не знаєте, у вас тут труба закопана, і ми зараз це викопуємо. Це наше майно, це майно туди закопали наші батьки.
І от тепер вони це все крадуть. Центральна дорога біля самого переїзду. Павло, Павло, Павло. В смислі яка машина? Кам'ён, великий кам'ён. Дякую, дякую. Визвали поліцію, дорогі друзі. Зараз будемо чекати. Будемо розбиратися. Це раз. Два. Отут громада перекрила дорогу. Вона не перекрила, а мирно ходять. Ясно, що тепер поліція прийде і буде придиратися до нас, чому громада тут ходить. Але пояснюю заздалегідь. Ні туди, немає ні одного пішохідного переходу. А в нас тут колись було кафе. Так де пішохідні переходи? Найби поліція прийшла, пояснила. Скільки протоколів вони написали на дорожню службу, щоб ми зробили хоч один пішохідний переход, щоб ми згідно чинного законодавства України переходили собі спокійно тут, гуляючи по нашій землі. Правильно, пацани? Правильно. Ну, все. Ось так. В даному випадку тепер прекращати, ні? Відео. Поки що прекращаємо, зараз, коли поліція приїде, або якийсь буде напряг, зразу буду включатися, щоб ви все бачили. Гарно дякую всім за терпіння, хто має терпіння дивитися нас. Разом сила, приєднуйтесь, хто якщо не ми.